За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 30 червня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Вночі Україну знову атакували шахедами, а також ракетами С-300, проінформували у зведенні Генштабу ЗСУ. На Куп'янському напрямку ворог завдав авіаудару в районі Кислівки. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синігубов повідомив, що за добу інформація про масштабні руйнування та постраждалих через обстріли на Харківщині не надходила. За даними головного управління ДСНС, в Харківській області у селі Чернещина Ізюмського району трактор наїхав на вибухонебезпечний предмет. Тракторист ушкоджень не отримав. Також у селищі Панютіна Лазівського району внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечним предметом постраждав 13-річний підліток. До лікарні він потрапив з діагнозом травматична ампутація пальців лівої кисті. 30 червня в Україні та світі відзначають День соціальних мереж.